Вітаю всіх на каналі Оріана Таро. Зима ще в силі, але світло повертається. Попереду лютий. Це перелом часу. Природа ще спить, але під снігом земля дихає і рух життєвої енергії не припиняється. Життя не зникло, воно притихло і чекає нового початку. Лютий – місяць пограничний, місяць містичних знаків, накопичення сили та закладення основ майбутніх змін. Тому лютнева повня, яка припадає цього року на перший день лютого, є досить жорсткою, гострою, і її називають сніговою повнею, льодяною, бо земля закрита на замок, морози все ще сильні, а снігу багато. Тому лютневу повню ще називають місячною повнею голодних духів, бо це час, коли вищі сили перевіряють людину на стійкість, витримку, випробовують її силу волі, відвагу і терпіння, вміння володіти собою та ситуацією. В кельтських та північних повір'ях лютневу повню ще називають штормовою через колючі холодні зимові вітри. А ще це кістяна голодна повня, бо всі запаси та ресурси вже вичерпуються. Це тривожний, напружений час, коли людина найбільш вразлива та незахищена для ворогів, для їх підступних ударів, магічних нападок. Але також саме лютнева повня є ідеальною для зняття такого негативу, відсікання крадників, розсіювання мороків, випалювання непроглядів. Ідеально в цей час заморожувати порчі, зглази, припиняти небезпечні незнайомства, токсичні зв'язки. Це також чудовий час для чисток, очищення морозним вітром, холодом промерзлої землі, для ясності думки, замерзлою водою з її силою льодяного полону і жаром вогню для спалення всього небезпечного. Стихії в цей час та стихійні духи працюють особливо потужно, надійно і мають 100% ефект впливу на усунення різних проблем з життя людини. Це не час для молитв та прохань, а час власного вибору і сили самодопомоги та консолідації власного опору злу. Час взяти контроль в свої руки за все, що з вами відбувається, що має вплив на ваше життя. Допоможіть собі самі. А я сьогодні навчу, як правильно провести діагностику та зрозуміти, чи було на вас наведено мороки, непрогляди, порчі, зглази, а також як їх нейтралізувати та утилізувати, неначе сміття, що руйнує ваше біополе, забирає сили і отруює життя. У кожного знайдуться ті, хто прагнуть забрати радість, спокій, добробут, успіх та перемоги. Навіть якщо це друзі, сусіди чи родичі. А у вас починаються неочікувані проблеми одразу у всіх сферах життя. Починаються конфлікти в сім'ї та на роботі, втрачаються гроші, обсідають борги, а життя перетворюється в суцільну, сіру, а то й чорну непрогляду полосу з перешкодами. Перш за все, це крадники. Їх дуже легко підсадити з подарунком від друзів. І от коли ви отримуєте такий подаруночок, то відразу ж з крадником в довіз. Це може бути навіть і не подарунок, а просто якась забута річ, дрібничка. І цей предмет повинен якось з вами контактувати, бути поруч, щоб ви торкалися його руками або носили на собі, або якось користувалися якомога частіше цим предметом. Через нього відкачується ваша удача, здоров'я, енергія, кошти. Той же принцип дії, коли у вас щось випрошують або забирають якусь особисту річ, наприклад, на деякий час покористуватись, поносити чи приміряти. І якщо одразу після цього відчуваєте погіршення свого здоров'я, життя, все руйнується, наче не ваше все одразу стає, то повертайте свою річ назад на
навіть силоміць, бо це зв'язок з вашою енергетикою, через який іде відтік до ворога. Зглаз теж має руйнівний вплив, нікому не розповідайте про свої плани, задуми, успіхи. Хтось наче і від душі порадіє за вас, але у більшості випадків вашим досягненням будуть заздрити. Непрогляди, мороки ставляться на магічну роботу, закриваються ними щось від перегляду, виявлення отої магічної роботи. І найчастіше так маскують підклади, крадники, порчі, аби приховати на якомога більш довший час їхній руйнівний вплив. Звичайно, ідеально було би, аби ви одразу відреагували на такі негативні зміни у вашому особистому житті та самопочутті і вміли це зло нейтралізувати. І в цьому нам допоможе вогонь свічки, підсилений рунічним ставом і силою вогняного духа тотема вогневицею. Вам слід підготувати свічку світлого воску, обкачати її у подрібненій суміші із трав полину, тисячолисника, розмарина, лаванди і кориці. Трави можна замінити такими ж аромамаслами. Свіча допоможе виявити та спалити мороки, непрогляди, крадники, порчі, зглази і нейтралізувати їх руйнівний вплив. Ритуал можна проводити з 3 лютого і включно до 15-го, бо 17 лютого вже молодик, а це не зовсім вдалий час для проведення подібних чисток. Нанесіть зображення ставу рунічного, продряпайте його зображення на свічку. Вона буде горіти весь час, поки йтиме ритуал, і свічка має догоріти сама та згаснути. Робочі руни ставу – це Райдо, Кенас, Ансус. Райдо розкриває всі шляхи, допомагає знайти вихід, рухатися у правильному напрямку, додає сили, вчить тримати власну енергію під контролем для досягнення бажаного результату і допомагає взяти будь-яку ситуацію під ваш особистий контроль. Руна Ансус допомагає перемагати страхи, стишує різні тривоги, депресії, підсилює силу слів заговору, вивільняє ресурси підсвідомості, дає мудрість у передбаченні та розумінні розвитку подій. А руна Кенас для контролю власної сили та енергії та виявлення прихованих дій, намірів ваших ворогів. Разом із силою вогню свічки руна Кенас випалює, розсіює мороки та непрогляди. Отож, розпустіть волосся, зніміть із себе всі прикраси і пояси, шнурки. Одяг має бути вільний, з натуральної тканини, під ноги постеліть хустину чи тканину. Ідеально буде, якщо ця тканина буде чорного кольору. На тканину насипте щедро солі, навіть можна пачку або півпачки. А якщо ви досить відважна людина, то візьміть кілька пригорщень холодної мерзлої землі і станьте на цю сіль чи на землю босими ногами. Свічку запаліть і візьміть у робочу руку. Якщо ви правша, то в праву руку, а от для лівши робочою буде ліва рука. Вогнем свічки починайте випалювати із себе весь негатив, починаючи від ступнів, тобто знизу, і повільно рухаючись вгору, піднімаючись все вище і вище, аж до маківки. За потребою можна перебирати свічку з однієї руки в другу, бо обводити вогнем свічки потрібно себе проти часової стрілки. В цей час уявіть, що навколо вас формується захисний вогняний кокон, наче отака вогняна стіна, вогняне торнадо, яке огортає і оберігає вас від навколишніх небезпек та ворожих магічних чи якихось інших енергоударів. І в цей час проговорюйте слова заговору. Свіча горить, вогонь тріщить, мороки спопиляє, непрогляди прибирає, крадники відсікає, всю правду мені відкриває, все, що тайно пороблено, все, що скритно підкладено,
покладено, все, що у злості сказано і що від мене сховано. Гори свіча, вогонь іскрись, все магічне і тайне мені покажись. Морок прахом стане, порча димом зійде, а хто робив, той каятися на поріг мій прийде. Вража робота, гори палай, все, що наслано ворогам повертай. Зло приховане, неприглядом масковане, від мене відстане, попелом стане, з очей ясних, із думок чистих, з тіла білого, з кості жовтої, з крові живиці, з мене, далі говоримо своє ім'я, праведниці. Димом зійде, на ворогів спаде. Так було і так є і так буде. Захист вогневиці берегти мене буде. Свіча має догоріти до решти і затухнути сама по собі. Не тушіть її, як подарунок для вогняного духа захисника вогневиці, тому що вона любить світло і тепло вогню. Цю свічу ставимо на стіл, бо від її вогню будете запалювати сірники, якими проводиться друга половина ритуалу. Тобто це є діагностика. Ми повинні перевірити, чи було спалено мороки і непрогляди, чи знято крадники за допомогою оцієї першої частини ритуалу, який ми проводили із свічкою. Сіль або землю, на якій ви стояли, загорніть у хустину і по закінченні ритуалу винісіть і висипте у проточну воду. На крайній випадок можна навіть змити в унітаз. А тепер переходимо до діагностики, тобто до перевірки результативності цього ритуалу із свічкою. А тепер саме час провести діагностику, аби впевнитись, що у вогні свічки вигорів увесь негатив. Поставте свічку на стіл і візьміть півлітра талої, розтопленої зі снігу або набраної з джерела чи річки води. Добре було б зробити забір води ще 19 січня, коли вся земля і вся вода на землі насичена сонячною магнетичною енергією. Адже в цей час Сонце ближче до Землі на 50 мільйонів кілометрів у порівнянні з літнім періодом і має на воду особливий вплив, активну силу. Киньте у цю банку з водою декілька вуглин і дрібку кам'яної солі. А тепер сядьте за стіл, сконцентруйтесь, маркером на 2 аркушах паперу зобразьте ось такий знак лунниці, і один знак можна покласти на дно банки або поставити банку на аркуш паперу із таким зображенням, а інший теж хай лежить на столі, тому що пізніше, коли ви проведете діагностику, то цю воду потрібно буде заморозити і запечатати з обох боків такими зображеннями. Основа знаку лунниця – півмісяць ріжками догори, як символ лютневої сніжної повні і чаші сили. Вертикаль вгору, яка йде із центру півмісяця – це руна Іса. Вона заморожує все та утримує у своєму льодяному полоні. Все те зло, всі порчі, всі крадники, всі мороки, які були наведені на вас ворогами. Вершина – це руна Альгіз, внутрішня опора, захист, відсікання чужого впливу. Всередині півмісяця трикутник вершиною вниз, як символ кристалу льоду, фіксація і морозна печать. З правого боку півмісяця на верхівці ріжка ми бачимо знак вовчого кігтя, як символ захисту і підтримки тотемної тварини вовка, його гостроти зору, слуху і нюху. А з лівого ріжка півмісяця на його вершині зображується руна Наутіс, яка окреслює рамки обмеження для всього, що загрожує, і допомагає вам розкрити та посилити власні магічні сили, власну стриманість емоцій, здатність взяти вплив і контроль за все, що відбувається. І ще для діагностики підготуйте 9 сірників, які, читаючи заговір, ви будете підпалювати по черзі один
за одним. А потім в такт заговору ви повинні увійти в такий альфа-стан, медитаційний стан і плавно похитувати корпус тіла взад-вперед, проговорюючи слова заговору. Як сніг вкриває землю і береже від морозу, так я набираю силу і відвожу від себе загрозу. Як мороз сковує воду, і вона твердне, наче камінь, так я укріплююсь духом і просвітлюю свою пам'ять. Місяць сніжний, холод чистий, кристал води льодяний іскристий. Білою стежкою йду, світло в душі несу. По вовчих слідах ступаю, всіх ворогів відшукаю, все чуже відсікаю, що минуло обриваю, все, що не моє, у воді заморожу, а я в силі і силу примножу. Тепер берете першого сірника, запалюєте від вогню свічки і чекаєте, поки буде горіти цей сірник і потухне сам. Як тільки сірник тухне, ви кажете «не 9» і кидаєте цього сірника в банку з водою. Далі берете слідуючого сірника, так само запалюєте від вогню свічки і кажете «не 8». Знову ж так само кидаєте сірник в банку з водою. Те саме проводите з усіма іншими сірниками, кажучи «не 7», не 6», не 5», не 4», не 3», не 2», не 1». Коли всі 9 сірників догоріли і ви їх кинули у баночку з водою, ви кажете «так було і так є і так буде, вся сила моя зі мною прибуде». А тепер подивіться, як лягли на воду всі 9 огарків сірників. Якщо ці огарки будуть плавати як один всі на поверхні, значить обряд спалення мороків і порч у світлі свічки було проведено вами вдало і тепер ви очистилися. Але якщо є сірники, які потонули у баночці і лежать на її дні, або у тих сірників відламалися голівки чи частинки, це все вказує на те, що чистка була або проведена не зовсім правильно, або неповна. І якісь залишки ворожого контролю, чи порчі, чи впливу все ще не випалені вогнем і залишилися у вашому біополі. Тому чистку варто буде повторити ще раз або для певності провести тричі. Тепер цю банку з водою, з вуглинками та спаленими сірниками винесіть на мороз і заморозьте. Потім, коли вода перетвориться вже на лід, вам треба обережно вийняти цей льодяний кристал з банки. Віднесіть цей льодяний кристал до водойми. Запечатайте з обох боків, тобто зверху і з дна, отими зображеннями лунниць із обережними рунами, вовчим кігтем і знаком печаті заморозки. Уже не вийде з того замороженого кристалу води ніяка ні порча, ні морок, ні зглаз, які недочищені або наведені на вас трошки пізніше, до того, як ви ще не встигли провести всі 3 сеанси спалення цього негативу у вогні свічки. І так будете робити ще двічі, теж будете заморожувати сірники у воді і виносити до якоїсь водойми. Надіюсь, що вже за 3-м разом таки всі сірники будуть плавати на поверхні води. Якщо ви прийшли до річки і бачите, що вода замерзла, то прорубайте невелику ополонку і вкиньте свого замороженого кристала із спаленими сірниками в цю ополонку. Але якщо вода не під льодом, а вільно тече, то просто викиньте цю заморожену воду в річку. Ще, окрім цього, киньте у воду 3 монетки
однакової вартості, як подяку і відкуп духам води, та йдіть звідти, не зупиняючись і не оглядаючись. При потребі повторити можна це ще двічі. Тобто за 3 сеанси такої жорсткої чистки протягом першої половини лютого місяця, а як я вже казала, ці чистки можна проводити аж включно до 15 лютого, я маю надію, що ви очиститеся від всіх негативних впливів, всіх магічних ударів, загроз, мороків, порч, і до кінця року у вас не буде ніяких проблем, невдач чи інших несподіванок, які будуть нести в собі прикрощі, розчарування чи якісь загрози для вас, для вашого здоров'я чи бізнесу, чи особистого життя. Бажаю вам успіхів і більше впевненості у собі та своїх діях. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.